взрывом. Подумав, що хтось умирів там, це оказалось Кіра була. Кіра була поранена. Він кричить і каже, я боюсь умирити, я не хочу умирити. Мені було страшно за те, що коли дитина відчуває стрес, тоді ще більше розвиваються ці всі ракові стани. В інтернеті я вже побачила відео, як вона цілеспрямовано в Охматдит летить. Я думала, її збили, цю ракету, і уламки просто впали на саму лікарню. А потім я реально побачила, що це ракета летіла і прямо на саму лікарню. В шоці, звісно. Оце тут ми були, оце в цьому, на третьому поверсі. Отут, виходить, наша кімната сама углова. Не знаю, нам може більше пощастило трошки, тому що тут прям обшивку всю зняло, а там тільки вікна. Мабуть, ми трошечки були в тому місці, де трошки безпечніше. Це четверта стадія саркоми Юінга. Поражені кості челюстей, кості таза, позвоночника, черепа. В общем, всі ці кістки в нього уражені. Ми перебували там, нам откапали хімію. Ми до вибуху були в палаті. Потім ми почули вибухи ПВО. Сразу це було не дуже гучно, а потім це було вже гучніше. Зайшла медсестра і сказала, сильні обстріли, виходимо на коридор. Я кажу, Нікіта, давай одіватися. Виходить, він каже, я не можу, в мене слабкість, я не можу виходити. Я кажу, треба, вдіваю шорти, носки йому, і виношу його на руках на коридор, сажу на кресло, і всі там знаходяться, і медперсонал, і дітки з батьками своїми. Ми там знаходились деякий час. Тоді опять підходять до нас з медперсоналу і говорять, що треба спускатись на нульовий поверх. Я сказала, що мені потрібно взяти обув дитини, босоніжки. Мені потрібно взяти, щоб його хоча б десь поставити. Так він ходить, але не постійно. Я заходжу в палату і якраз вибух. Вибігаю з цієї палати. Нікіта вже кричить. Тому що як стався вибух, я не знаю, як на коридорі було, може гучніше було, так як з усіх палат полетіли вікна. Нікіта кричить, плаче, труса його всього. Він кричить і каже, я боюсь умирити, я не хочу умирити. Він плаче, і я його беру на руки, обуваю його, і ми ще деякий час знаходимося на поверсі, так як всі там сидять, і ми ще там, сидим деякий час. Тоді всіх почали виводити на нульовий поверх. Всі ми по ступенькам почали спускатися вниз. Везде було скло, пиляка, кров чиясь була. У мене ноги трусились теж, і мені було дуже важко спускатися. Тим більше Нікіта на руках був. Ми спускались, там нас провели на нульовий поверх, там були і медпрацівники, і теж були в крові вони, і перебинтовані. І батьки з дітьми теж сиділи пересидіти, поки що, коли йде тривога. Що ти побачив після того, як стався вибух? Що було навколо тебе? Ну, все розбігаюся потім. І потім я ждав маму. Вона прийшла, розпугана. А в тебе були якісь там знайомі дітки в лікарні, з якими ти спілкувався? Так. Да. Кіра була поранена. Ой, що з нею сталося? У неї руки були поцарапані стеклом, і нога, і була анаслабання, дошніло. І все в ступінках кров було, все, і подумав, що хтось умирів там, це оказалось Кіра була. І потім бачив Сашу,
Артема, Іра і Кіра. І походу ще хтось. Бачу Іра, ну, в одіялі. Просто їй холодно було. І потім вона весь кривій була. З нашого відділення єдина була поранена дівчинка, яка лежала в боксі, Кіра. Її осколками з вікна, ну, такими як голова була поранена, якби нога, ну там мілкими кусочками стекла її просто якби побило трошки. Тому що в боксах менші палати і знаходиться це все ліжко дуже близько до вікна. У нас ліжко було ближче до дверей, то до нас скло якби до навіть кроваті нашої не долетіло, воно якось на пів палати знаходилось скло. А от в боксах воно більш так на дитину. Деякі встигли, а вона просто спала. Ну, слаба дівчинка, і так її поранило. Деяких на кроватях вивозили, тому що вони не ходячі діти. Як це було ваш емоційний стан після цього? Ну, мені здається, що пережити, яке це? На той момент було такий стан, просто трясуться ноги і руки, і мені було страшно за те, що коли дитина відчуває стрес, тоді ще більше розвиваються ці всі ракові стани. В нього був раніше стрес, тоді, коли починалися ці всі тривоги, і він дуже лякався цих всіх тривог вдома, коли ми перебували. І знову такий стрес, що ну, він дуже перелякався. Я теж, ну, я старалась триматися, тому що мені потрібно його заспокоїти. І коли приходилось по ступенькам спускатися, це було дуже важко. Я думала, ну, просто мене зараз ноги просто підкосяться і все, я упаду. Папа так однімав сильно, давив так, що спучився, що ну, страшно вже було. За тебе з мамою. Ну, він переживав так сильно, що аж зжимав мене так. Казав, що спокойся, все нормально. Це ти папі казав, так? Так. А він що тобі казав? Ну, мовчав просто. Просто обнімав сильно? Да, просто мовчав. Ввечері він боявся. Я кажу, я зараз швидко в душ і прийду до тебе. Ні, я боюсь. Через те, що збінована частково Охмадит, так треба буде далі проходити лікування. Зараз ми поки що не знаємо, де ми будемо проходити. Деякі з нашого відділення їх попереводили в інститут раку. І ми не знаємо, де ми будемо. Я б хотіла б і далі залишитись в нашій лікарні. Можливо, там все відновиться, хоч частково, ну, далі проходить там хімії.